Всім привіт! Я називаюся Тарас Гаврик. Це мій влог, який називається «Львів, я люблю тебе». І сьогодні буде особливий влог. Справа в тому, що в цей момент я хотів зробити прямий ефір. Прямий ефір, присвячений тому, що у нашій спільноті людей, які люблять Львів, які підписані на цей влог, 10 тисяч людей. 10 тисяч людей для мене це є дуже багато. Це вже, ну, як мінімум, таке велике село, ще не маленьке містечко. Ну, таке, хіба дуже мізерне, але тим не менше. Ось, і мав бути прямий ефір, який ми не робимо не з причини, що ми не хочемо, чи ми боїмося ваших запитань, більш того, на якісь частину питання спробую відповісти зараз. Ми його не робимо через те, що енергетична криза в країні, і не знати, чи взагалі ввечері ми зможемо вийти у прямий ефір. Більше того, скажу, у нас вже готовий влог, просто не домонтований, знову ж таки, через те, що у Славік, привіт, який монтує зазвичай. В нього вимикається електроенергія. Постійно, з попередженням, без попередження, словом, маємо таку ситуацію, тому сьогоднішній влог буде максимально простий, такий во, але перед тим, як ми його стартанемо, підписка, вподобайка і коментар. Ну і розпочинаючи ту серію влогу, хочеться представитись. Мене звати Тарас Гаврик. Я розумію, що не всі знають, хто я такий, і це нормально, тому що дехто з вас підписався, тому що гарне місто, дехто зреагував на якісь з моїх гостей, але тим не менше завжди треба представлятися і казати, хто ти такий. Значить, я свого часу довго пропрацював на телебаченні, на радіо у Львові, і зараз вирішив знімати влог, який одночасно максимально простий, але так само здавалося б максимально складний. Через те, що багато людей мене питаються: Тарас, як можна знімати тільки про Львів? Ну скільки тебе ще хватить? Ну скільки там? Один район, ще два райони, три, скільки там? Місяць, два. А мені здається, що про це місто, подивіться, яке воно класне. Подивіться, куди не глянь. Це я сьогодні спеціально прийшов на площу Ринок, тому що, а знаєте, це така місцина, яка асоціюється з тим містом, і багато хто не заходить за площу Ринок. А наш влог, власне, розповідає про життя в районах. Наш влог розповідає набагато глибше, ніж знімають супертопові відомі влогери. Я впевнений, що нас чекає ще там 100-тисячна підписка, мільйонна підписка, то все попереду. Але я маю на увазі, що кожна людина, яка любить це місто, кожна людина, яка любить Львів, має нагоду дізнатися про те, який він є насправді, незалежно від того, коли ми сюди приїхали і показали його, наприклад, з однієї сторони. От я сьогодні вийшов на площу Ринок. Чи очікував я, наприклад, зняти оце от тракторець? Подивіться, чи очікував я зняти цей тракторець? Ні. Але тим не менше, таке місто є на даний момент і прибирається, ну і слава Богу. Ну і трошки про ту енергетичну кризу, про ситуацію, яку маємо зараз. Я розкажу про два останні прильоти. Ні, я не є наводчиком, щоб розказувати вам в буквальному сенсі там технічно, що відбувалося, але я розкажу про те, як львів'яни реагують. Отож, перший був декілька тижнів тому, можливо, там в районі місяця, і тоді вимкнуло світло. Вимкнуло світло не так критично, як от останній раз, але тим не менше десь львів'яни нарешті відчули дискомфорт, пропав, пригадую, зв'язок телефонний. Я був на станції заправній, де мав заправити своє авто, і це було неможливо зробити через те, що там інтернету нема, в них впала система, паралельно немає світла, паралельно ти хочеш додзвонитися до мами і не можеш додзвонитися, щоб просто запитати: мам, як ви, чи ви переживаєте, чи ні. І львів'яни запанікували, значить, були черги зразу автоматично на заправках, були якісь там черги за водою, пам'ятаю, всі ходили з тою водою, то було рівнодень, потім львів'яни, як завжди, розслабляються, починають ходити по кав'ярнях, там, жити там, по суті, своїм життям. В нас тут ніколи немає напрягу. Слава Богу, через те, що, ну, там не прилітало по житлових будинках, люди все ж таки плюс-мінус себе ще, і сподіваюся, вже і назавжди в безпеці почувають. Ось. Ну, але другий раз, коли прилетіло, це було декілька днів тому, і коли був повний блекаут, тобто не було, в принципі, світла ніде. Я виїхав на вулицю, я ж такого ніколи не бачив. По-перше, ти виходиш на вулицю,
І ти бачиш суперзоряне небо. В місті такого неможливо бачити через те, що ну, там світло йде знизу, і виходить, що типу, там, небо якимось чином там, через фізику та, ти його не можеш побачити з такими зорями, таке прекрасне, як ти інколи, наприклад, його можеш спостерігати у селі. Ось, але того разу панікнули всі і почали скупляти генератори, які купляли і до того, але може трошки менше. Батареї, словом, всі мої колеги дуже переймаються тим. Ну от зараз пройшло декілька днів від того другого такого супермасштабного прильоту по Львову по енергетичній системі. І в основному, коли люди спілкуються між собою, вони вже говорять там про буржуйки в основному. Ну, ще й примерзло, слухайте. Одне діло, коли ти говориш про буржуйку і тобі тепло, і тобі здається, що це далека перспектива. З другого боку, коли вже типу батареї не гріють і тобі реально там зимно, ти вже задумовуєшся про всякі генератори, про всякі такі речі. Тому те, що я говорив з самого початку, зараз планувати якийсь там влог чи ще щось неможливо. Але тим не менше, я думаю, що вже навіть сьогоднішнього дня я відчуваю, що львів'яни все ж таки знову стають легкими. Сьогодні п'ятниця, я знімаю це буквально, коли викладаю. Сьогодні п'ятниця, і люди собі гарно прогулюються по місту. От зараз можемо вийти зовсім скоро на площу перед оперним театром і самі присвідчитись в тому. Бачимо, що останнім часом позасипало трохи нас. То у нас таких центральних парковок, то та машина, напевно, що найдовше тут стоїть. Ось, але тим не менше, ще плюс-мінус. Ще плюс-мінус в буквальному сенсі, там мінус один, плюс один. Але Львів в цей момент вже стає гарним і прекрасним. Ти не бачиш болота під ногами, навіть якщо воно трішечки десь є. Ти більше намагаєшся підняти свою голову і подивитися там на красоти музею чи просто будівель в центрі Львова, тому що кому я буду розказувати, ви на тому каналі не просто так, ви на тому каналі через те, що вам подобається це прекрасне місто. Вон і оперний театр. Вже зараз подивимося, що тут поблизу відбувається на даний момент. Загалом, дивлячись вперед і зазираючи і розповідаючи про те, чим я планую займатися, як ми плануємо розвивати цей влог. Він зараз в нас в режимі районів. Ми знімаємо про райони Львова з цікавими людьми, які, по суті, є екскурсоводами на нашому влозі. Але зовсім скоро будемо продовжувати експериментувати в інших форматах. Більше того, на каналі Тарас Гаврик, на який, я сподіваюся, ви підписались і порекомендували. Якщо ні, обов'язково це зробіть. От бачите, тут би треба було полатати трошки. Значить, на цьому каналі має з'явитися ще одне шоу, яке буде незалежне від того влогу «Львів, я люблю тебе». Але також прямим чином воно стосуватиметься цього міста. Адже ми його дуже сильно любимо, не просто так на показуху, а через те, що, зокрема, ми тут народилися. Я народився тут вже скільки, 35 років як тому. Чи ви тут народилися, можете написати в коментарях. А як ні, з якого ви міста, традиційно можемо зробити таку перекличку. І за що ви любите Львів. От можемо побачити, сьогодні яка-то п'ятниця. Годинки 12-ї ще навіть немає. Люди собі прогулюються. Хто чим займається, виїжджає фотограф фотографувати. Ну, сьогодні не дуже льотна погода, чесно кажучи. Туристів хотілося би трошки більше навіть в такий час, тому що це місто живе, зокрема, завдяки туризму, і це абсолютно нормально. Ну, але маємо зараз більше людей, які ситуативно приїхали до цього міста, втікаючи від того страшного, що відбувається в цій країні. Страшна помста, так називається. Значить, що у нас? Опера на три дії, яка, бачите, знову ж таки відбувається в оперному театрі. Театри наші працюють, у них є бомбосховища. У випадку, якщо щось трапляється, то всі біжать у бомбосховище і вистава зупиняється. Дуже цікава історія, бачите, бо деякі фігури, деякі скульптури на оперному театрі їх закрили через можливі обстріли. А от основних ангелів не закрили. Оце
Це, як на мене, трошки дивно, але, можливо, в тому є якась логіка. Ось, тому, вертаючись до питання, про що ми будемо знімати, дайте я покажу свою мармизу. Значить, плануємо знімати далі про Львів, плануємо закінчити з районами, перейти до нового шоу і паралельно знімати про Львів. І хочемо робити огляди для вас закладів. Мені здається, що огляди нових закладів, також якихось старих, може, але не супервідомих і розкручених, фестівських, були би вам цікаві. Я маю на увазі якісь ресторани, можливо, не обов'язково кафешки чи кав'ярні, можливо, музеї чи якісь культурні місця. Якщо вам щось таке цікаве, обов'язково пишіть, я буду розуміти по вашому фідбеку, що потрібно рухатися саме в тому напрямку, ну або навпаки, не потрібно рухатися. Тут можете абсолютно не соромитися. Центральна алея, на якій завжди відбувається різдвяний ярмарок, не готовий сказати, чи буде він відбуватися цього року, але можу поставити ставочку, що буде. Просто, можливо, на повітряну тривогу люди будуть йти і ховатися по бомбосховищах, які в нас є в центральній частині міста. Звісно, що хочеться бути оптимістом і сказати, що нічого такого не буде і не буде потреби ховатися в бомбосховищах, тому що ми заживемо в мирній Україні вже за декілька тижнів, але стаємо потрохи, знаєте, реалістами. Я навіть відчув долю такої, знаєте, розумної цинічності, чи навіть не цинічність. Цинічність – то не дуже слово. Такого розумного, нехай, реалізму в словах людей, які колись були такими невиправними оптимістами, так як я. Вони вже розуміють якісь речі, вони вже помаленьку звикають. Звичка, кажуть, що це є дуже погано. Ну, але тим не менше, сподіваємося, що скоро то все зміниться і сподіваємося, що абсолютно не зміниться, наскільки це можливо на даному етапі Львів. І буде далі таким прекрасним і красивим. Дуже класно виглядають ті листя, знаєте, які ще не опали, вони такі зелені, але вже й білі від снігу. Це якась така особлива романтика, плюс ті ліхтарі, які зараз по максимуму не світять у Львові, електроенергію у нас бережуть. Я не бачив сьогодні тролейбусів, мені здається, що тролейбуси теж зараз не курсують, замість них курсують автобуси різноманітні. Словом, звісно, що найбільший комфорт та ситуація в Україні не пішла, але хочеться вкотре наголосити, що тих людей не так легко зламати, що вони залишаються оптимістами чи реалістами, але все ж таки я б хотів сказати, що зі знаком плюс. От будемо доходити трошки покружляво, бачите, прийшлися ми з площі Ринок до Оперного. Зараз йдемо, глянемо, як там батько нас Шевченко поживає. Помахаємо сидячій статуї Свободи, яка теж трішечки припала снігом. Йду, до речі, на пішохідний перехід, не показушно, зазвичай львів'яни, я просто як автомобіліст це почав зауважити, хоча такий самий, отут переходять, от бачите, переходять в місці, де не можна цього робити, от бачите, це є, і ще слухайте, незадоволений, це є, ну так, небезпечно, та особливо зараз, інколи навіть світлофори вимикаються, треба ходити по зебрах. Але там у нас така історія, мені здається, що саме в цій стороні треба зробити ще одну зебру, тому що львів'яни, вони вперто будуть там переходити. Ну, а якби треба, щоб водії були більш уважні, особливо ті, які ще у Львові не дуже сильно знають. Ось. Ну, слухайте, можна зліпити снігову бабу навіть. Коло. Така собі снігова баба в мене вийшла. Самокатики. Ось такі прекрасні ліхтарі. Вау, дуже гарно. Ну і от засніжений Тарас Григорович Шевченко. Ну добре, казав я, що сьогодні буде більш людно в центрі Львова. Не так воно склалося. Але, слухайте, ну робочий день, люди по роботах. Дякувати Богу, сьогодні не було ніякої сирени, то вже добре. Цей пам'ятник, до речі, не знаю, чи ми згадували, вже в цьому влозі колись називався Жабою. Називався він через те, навіть то буде видно,
Трішки підійду вище. Через те, що певні елементи цього пам'ятнику, вони зеленіють. Бачите? Точно бачите. Вони зеленіють і в неформальному світі, в неформальній тусі Шевченка, який ні в чому не винен, батько України, називали жабою. Потім його якийсь момент відчистили, цей пам'ятник. Та й, в принципі, зараз не дуже навіть його логічно так називати. Ще трошки слів про вас. Шановні, я дуже вдячний, що ви підписані на цей влог, дуже вдячний за вашу активність. Я вже багатьох людей навіть впізнаю по аватарках чи по підписах їхніх, по тому, як вони підписалися у Ютубі. Ось, мені дуже приємно, страшенно, коли пишуть люди з-за кордону, це означає, що ми виконуємо свою місію, ми є такий в дечому ностальгічний канал, який дає можливість поринути людям у то місто чи в ту країну, за якою вони сумують, і з тих чи інших причин не мають можливості зараз приїхати. Тому, якщо ви, наприклад, дивитесь нас за кордоном, але знаєте, що у вас є ще там багато друзів, я щиро вдячний буду, якщо ви будете поширювати цей контент, який ми знімаємо між ними. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас просто імпровізований такий малесенький влог, показати, що Львів живе, Львів ніколи не здасться і не стане на коліна, буде завжди позитивним і красивим. Ну і нагадую також, що наступного тижня ми вже продовжуємо стандартні випуски влогів. Вони є стандартні з одного моменту, бо то є типу формат вже якийсь, а з другого моменту абсолютно неочікувані, тому що неочікувані райони, про які не знають ще багато туристів, неочікувані гості, які прекрасно і з різної сторони можуть розказати про Львів. Все це вже з наступного тижня. Поки що дуже дякую вам за підтримку. Сподіваємося, що у вас електроенергії буде максимально багато, як і максимально багато тепла. Не здаваємося, усміхаємося, підтримуємо одне одного. Десь, я думаю, що, ну, може там не супер найближчим часом, а десь би трошки випогодилось, була якась весна. Я сподіваюся, що ми зробимо з вами офлайн-зустріч, поговоримо, поспілкуємося, може це буде екскурсія Львовом. Теж можете пропонувати свої формати, свої ідеї, як би то мало бути. Поки що в тому засніженому Львові, скоро Миколая, що ви купуєте одне одному на Миколая, чи що ви даруєте одне одному на Миколая, розповідайте. Я буду вам казати папа, і нехай береже вас все те, у що ви вірите. Віримо ми в любов, тому що канал «Львів, я люблю тебе», мене звати Тарас Гаврик, значить вподобайка, підписка і традиційно до зустрічі. Па-па.